маємо своїх. Українські співаки вирушили туром на Донеччину. Руслана, Марія Бурмака, Тоня Матвієнко та багато інших організували акцію, аби подякувати армійцям, які захищають нашу з вами батьківщину. У Маріуполі артисти приїхали до військової частини, яку у квітні обстріляли терористи. Пізніше влаштували концерт і для городян. За мирне небо і героїзм українським військовим та простим українцям, які не опускали рук в зоні військових дій на сході України, подякували українські артисти. Вони організували тур «Підтримуємо своїх» і поїхали піднімати дух армійців. Навчальні військові частини під Києвом, у Маріуполі, в Ізюмі, Одесі, Херсоні українські артисти вдячні армійцям, які ціною власного життя та здоров'я боронять Україну. Артисти зізнаються, спершу боялися їхати на схід, але згодом зрозуміли – своїми піснями підтримують людей, що пережили жах війни. Руслана, побачивши городян з національними прапорами у Маріуполі, також перестала переживати. Смотрю, замечательно, сонце, небо, люди, шарики, улыбки, все хорошо. Этот мир надо познавати, і цьому миру обов'язково нужно дуже багато віддавати. І цей мир нужно дуже любити. Перед концертом для маріупольців артисти відвідали місцеву військову частину, яку у квітні обстріляли терористи. Вони планують відвідати й інші донецькі міста, але поки не мають права їх називати. Горожане можуть спокійно займатися роботою, воспитувати дітей. Вони чувствують підтримку, підтримку через цих артистів, підтримку своїх сімей. І покажемо, що ви, братя козацького, Оксана Худицька, Микола Рябченко, «Факти», ICTV.